Давайте далі про Рівненщину, що сталося там, тому що шахеди долетіли до Рівненщини, атакували нафтобазу в Дубенщині. На щастя, жертв там немає, але ось офіс генерального прокурора, вони показали наслідки влучання дрона російського. І є коментар очільника Рівненської обласної військової адміністрації, послухаємо. Вночі Рівненщина зазнала масовної атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжуся на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії, начали з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Тут би просто хотілося звернутися до інших очільників обласних військових адміністрацій. Не робіть просто так. От не знімайте так відео, бо це виглядає насправді дуже жахливо. Якщо ти журналіст, який працюєш на місці подій, і ти висвітлюєш подію, а журналістам там не одразу дозволено вести прямі трансляції, записувати і показувати це в етерах, то це ще куди не, ну, тобто це дозволяється, коли ти журналіст на місці події розповідаєш про події. Коли ти очільник обласної військової адміністрації і стоїш, записуєш відео на фоні, як в тебе там палає твоя нафтобаза в твоєму регіоні, якось воно, ну, стрьомно виглядає, якщо чесно. Так, це наче, ну, ти підтверджуєш, ну, типа попадання ворога в такий ось, ну, важливий об'єкт. Хоча, знаєш, може це якась чисто журналістська штука. Давай, може, люди, там, глядачі, якщо у вас якась інша думка стосовно цього, ну, це відео крінжове, не крінжове, напишіть, будь ласка, в чат. Ми так звіримо свої годинники разом з вами. Так, пишіть вашу думку у чаті, чи ви гадаєте, як правильно чи неправильно записувати там такі відео для очільника обласної військової адміністрації, для очільника влади. До речі, я тут зараз згадала, був такий радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, не знаю, чи він зараз залишається, чи ні, здається, можливо, здається, Клименко його залишив. Тим не менше, і він теж любив приїхати там в перші хвилини на місце події і починати там стрімити, вже робити селфі на фоні того, що там сталося, деякі руйнування, зруйнувався будинок. Я взагалі насправді дуже критично, так от скажу, критично ставлюся до людей, взагалі в будь-яких людей, які на фоні зруйнованих росіянами будівель, ну будь-чого, споруд, роблять селфі. На місці влучання ракети, там, умовно. Тобто, окей, ладно, ти там знімаєш, там можеш сфотографувати цей будинок, так, ну, якщо тобі це треба, ну, окей. А якщо ти отак от береш і селфішся на фоні зруйнованого будинку, мені тут трошки здається, це якийсь хайп на чужому горі. Ну, тут, дивись, тут може бути дві таких речі, ну, це ж не селфі заради селфі. Ну, бувають такі випадки, ну, коли просто… таких багато бачила випадків. Так, це правда. Ну, там буває видно, коли людина селфі – це заради того, щоб зробити селфі, а інша справа, коли це, ну, умовно кажучи, там, знаєш, коли, наприклад, пожежник дає коментар журналістам на фоні там, да, пожежі, воно ж вже не так сприймається, як ні, селфі. Ні, це вже не селфі. Ну, так, тобто, якщо… а ось це ось відео, ну, це вже, воно ось підходить якраз під оцей ось термін селфі. Ну, от мені теж здалося це досить дивним, в тебе там горить палає, ти на фоні всього записуєш коментари і… Можливо, це тому, що, ну, на Рівненщині, слава Богу, не відбувається якихось таких, ну, значущих подій. Це, на щастя, це не Донецька область, де постійно ракети прилітають чи шахеди в міста, руйнують там будинки. І вони на фоні того, що, знаєш, в регіоні нічого не відбувається такого, ну, страшного, а тут воно бах, ціла нафтобаза, і давай, ну,
Можливо, там... Кічиться якось цим. Ну, я не да, знаю. Да. Ну, я не знаю, тут не хочеться і звинувачувати голову очільника Рівненської обласної військової адміністрації. Ми ж не знаємо, який він як управлінець. Ми не знаємо, як управлінець, просто як підхід до повідомлення інформації був трошечки, як на мене, ну, дикуватим. Ну, не до місця він там був, можна це було зробити якось більш так стримано. Але це, ну, це ну, сприймається у кожного особисто. Тому якщо у вас це інше і вам ок, ну, мабуть, то так, ок. Тим більше, що тут ну, є така трошечки така штука, ось це завдяки цьому відосу, ось в російському сегменті Телеграма, оцього їхнього військового, дуже багато пішло мемів про, ну, саме очільника Рівненської військово-цивільної адміністрації. І що саме печально, що ці мемчики, вони такі, ну, доволі смішні, і це, ну, не зовсім приємно це все дивитися. Ну, і так, бо в нас таке сприймання, і зокрема, і продовжується інформаційна війна з нашим ворогом. Загалом, повітряні сили повідомили про те, що вночі було знищено 7 із 10 шахедів, які Росія запустила по території України. Ось їхній ранковий звіт. Ой, крім того, вчора ще й росіяни вдарили по Запоріжжю. Це сталося ввечері. Станом на ранок сьогоднішній відомо про 3 загиблих, 9 людей поранені, серед них і немовля. Це відео Радіо Свободи з ліквідації наслідків влучання російських ракет по житловому сектору у Запоріжжі. Росіяни, як завжди, своєю вкрай високоточною зброєю гатять. То вони кричать, що знищені всі військові об'єкти в Україні, а в результаті не визнають, що б'ють по житлових будинках. Знаходять ще військові об'єкти в лапках. Ну, в такому разі в розумінні москалів військових об'єктів в Україні дуже багато. Тому... Як і центр прийняття рішень. Так, як і центри ухвалення рішень. І мешканка будинку у Запоріжжі показала руйнування своєї квартири після обстрілу армії Російської Федерації. Відео Радіо Свобода. Давайте подивимося. Вирвало рану, вот это. Ось подоконник подорвало, вот это все подставало. Видите, все, вот это. И окно вот это вывалилось. Это я закрыла, это окно воно поставила его так, чтобы... Да, потому что, видите, видите, не закрывается, штука вообще пособирала. До сих пор мои руки трусятся. А что ж делать, самое главное? Кот, жалко, где же он делся? Кота немає, кот где-то делся. Такі наслідки обстрілу Запоріжжя напередодні. Друзі, тому донатимо на українське військо першочергово, тому що наші воїни, вони постійно в них є потреби на передовій, і це можуть бути невеликі потреби, з якими ми з вами можемо допомогти. Крім того, так, важливо сьогодні ще й здавати кров, тому якщо у вас є можливість, вам дозволяє здоров'я, то йдіть і ставайте донорами крові, тому що поранені в нас є, ми це визнаємо, ми це знаємо, і їм потрібна кров, переливання крові, потрібна точно наша допомога. І у такий спосіб він не коштуватиме грошей, але тим не менше ви теж зможете, ймовірно, та й скоріш за все, чого ймовірно, врятувати не одне життя.